президент в межах можливого дозволяє мені відстоювати позицію Західного регіону, зокрема Львівщини, в тих чи інших питаннях. Я переконаний, що вже найближчим часом президент, враховуючи наші ініціативи, зробить ті кроки, які дозволять зрозуміти людям на Західному регіоні, що глава держави чітко розуміє ті проблеми, які існують на Галичині, і він готовий відстоювати інтереси нашого краю. Я маю на увазі, перш за все, це ініціатива з боку глави держави стосовно прийняття закону щодо збереження пам'яток архітектури в рамках закону про ЮНЕСКО в Україні. Тобто більше 80% всіх пам'яток є у Львові. Друга частина – це місто Київ, ми маємо на увазі і Софія Київська, і Лавра. І я хочу сказати, що це дасть можливість фінансувати ті об'єкти, які знаходяться в центральній частині міста Львова. Я говорю про те, що глава держави, я переконаний, найближчим часом, коли приїде до Львова, це відбудеться вже до Великодніх свят, дасть чітку позицію відносно фінансування і об'єктів Євро, і нашої зимової Олімпіади 2022 року.